На хабарі у 600 доларів США викрили прокурора Воловецького відділу Мукачівської місцевої прокуратури. Гроші посадовець вимагав від обвинуваченого за звільнення від відбування покарання із призначенням іспитового строку на 2 роки. До правоохоронців звернувся один громадянин, який повідомив нас про вимагання в нього працівником прокуратури грошових коштів за сприяння йому в подальшому розгляді кримінального провадження, яке було стосовно, яке слухається на даний час стосовно нього в суді. Нашому працівникові забезпечено захисника, також його затримано, враховуючи тяжкість вчиненого злочину, його затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України.